Мокрий сніг, ожеледиця та сильний вітер. Про погіршення погоди на найближчі кілька днів попереджають синоптики. Одягатись тепло радять усім жителям області. Холодне арктичне повітря, що насувається з північного сходу, знизить температуру на декілька градусів. Протягом кількох днів очікується похолодання. Ну, мабуть, найближчі часи піде сніг, вже облачність натякає. І він буде продовжуватися 3 грудня, майже цілий день. Ми очікуємо сніг, мокрий сніг. Сніговий покров должен десь образуватися 3-8 сантиметрів. На дорогах очікуємо ожеледицю, сильний вітер до 15-20 метрів на секунду. Це по нашим стандартам, значить, перший рівень небезпечності. Колір у нього жовтий. Температура вночі очікуємо, значить, десь 0-5 градусів, в день біля нуля. На 4-5, ну 4 вже без істотних, і 5 грудня без істотних опадів. І температура вночі 0,5 градусів морозу, а в день також біля 0 градусів. В цілому грудень місяць на Вінниччині буде тепліше норми на 2,5 градуса. Середня температура місяця буде мінус 0,3 градуса.